Так, і ми вітаємо нашу наукову гостю. Людмила Островська, філологиня, завітала до нас. Доброго ранку вам. Допомагайте нам розбиратись у всьому. Ми вітаємо вас в ефірі чи в етері. Ми будемо купувати філе індички на базарі чи індичка. Давайте розбиратися. Перше запитання – це новий правопис чи нова редакція правопису? Це нова редакція правопису. Все ж таки, ну я так розумію, моє надзавдання все ж таки заспокоїти пересічних носіїв української мови, що нічого такого глобального страшного не сталося. І це закономірні зміни, які тривають в мові щоразу, бо поки мова розвивається, зміни є, бо традиція, звичайно, вона важлива, але без певних змін ми не можемо рухатися далі. Через це наша мова може стати мертвою, як латинська чи давньогрецька. Нам би, звичайно, цього не хотілося. Ну от я з собою захопила старе видання ще українського правопису. Тобто це не така якась страшна, товста, груба книжка, яку треба вивчати і не дай Боже, це там кількатомне видання. Ні. А основні зміни до правопису, от вони вміщуються буквально на трьох сторінках. Тому глобально страшного нічого насправді не сталося. Ну, щодо філе індички, то все ж таки індичка в нас лишається, не треба лякати. Тобто оцей мем з індиком, який там просто лежав на полу, його в новому правописі немає? Абсолютно немає. Щодо початкової літери «и», то запропоновано вживати лише у двох словах. Це «ирій», ну це «вирій», та, куди пташки відлітають. І це в значенні «іро», тобто дуже така жорстока людина. Я не думаю, що ці слова в нас в активному вжитку. Тому на пересічного мовця це абсолютно не вплине. Так, наскільки я вже встигла ознайомитися з новим правописом, я зрозуміла, що там є три аспекти. Обов'язкові, нововведення, паралельні і спрощення. От давайте зупинимося на обов'язковому. Що там буде нового? Щодо обов'язкових, це стосується переважно правопису іншомовних слів. Ну, зокрема, вже показували глядачам правопис нових слів «проєкт», проєкція, там, проєктування, відповідно, похідні слова. Це пов'язано з специфікою системи української мови. Бо, ну, що нам перше спадає на думку, коли ми говоримо про українську мову? Українська мова яка? Вона милозвучна, вона мелодійна, а чому? От чому вона милозвучна? Через те, що коли поєднуються два голосних, складно вимовляти. Тому українська мова уникає поєднання двох голосних. Якщо є голосний, значить далі має йти приголосне. Через це проєкт, так само як траєкторія, так само як об'єкт, так само як ін'єкція. Тобто ці слова логічно вписуються в таку парадигму чи в цей ряд слів іншомовного походження. Щодо варіативності, оце ці аудиторія чи міф, ну спочатку щодо аудиторії чи павзи, чи там лауреата. Ну нас не дивують, наприклад, слова автор чи автомобіль. Просто звикли, так, звичка. Але знову ж таки, дифтонгів в українській мові немає. Тобто ось таке поєднання, воно насправді порушує, розхитує систему української мови «ау». Ці слова є давно запозиченими. Нас же не дивує лавровий лист, який ми купуємо чи додаємо до страви. Чому нас має дивувати лауреат, який, як нам відомо, первинно так, що означало? Це людина увінчена лаврами, тобто лавровим листям. Через це лауреат абсолютно закономірне, це давно запозичене слово. Так. Щодо, але знову ж таки, ця традиція, ви справедливо зазначили, вона була в 28-му році, так би мовити, запроваджена. Але ж вона проіснувала досить недовго. До 33-го. До 33-го, так, коли великий лінгвіст Іосиф Сталін, так, він скасував український правопис, позбавив деяких літер і так далі. 90 років минуло, чи приживуться ці зміни. Тому правописна комісія пропонує нам варіативні вживання. Тобто подивитися, чи справді ця традиція буде жити в живому мовленні, в живому правописі, чи вона відпаде справді, бо ми маємо і сучасні запозичення, як аудит, наприклад, чи аутсорсинг. В цих запозиченнях, ну, дивно, звичайно, вживати нам буде оцей «ав» замість «ау». А ви як думаєте, чи не розхитає ці нововведення? Тому що лінгвістика – це психолінгвістика і соціолінгвістика – це все разом. І тому що деякі вчителі навіть розгублені. І як буде відбуватися імплементація цього правопису? Як Я думаю, безболісно. Безболісно. Бо в 90-му році ми теж мали зміни. Ці зміни були глобальніші, насправді, ніж там те,
ґ додавалося, так, якщо так само. Воно відновилося, бо справді ця літера, вона досить давня в українській графіці, в українській абеці. Це 1619 рік, тобто традиція 300, чи скільки вже, 400-літня, тому, звичайно, тоді зміни були глобальніші насправді. Mm-hmm. Тобто це не для того, щоб поскладнити людям життя, яке багато просто коментарів стосується. Це просто повертаємо наше українське. Так, безперечно, бо є з одного боку мовна стабільність, так, яка нібито має не розхитувати традиція певна мовна, а з іншого є мовна стійкість, так, є таке поняття в соціолінгвістиці, бо наскільки ми можемо опиратися чужомовному впливу, так би мовити. Бо зараз, наприклад, нам не спадає на думку, що слова «хліб» чи «майдан» навіть, вони запозичені, насправді вони запозичені, чи «огірок» з давньогрецької мови. Тобто ці слова настільки адаптувалися в мові, що ми не сприймаємо їх як запозиченими. Це відповідна адаптація іншомовних слів в українській мові. Чи означає, що завдяки редакції нового пропису варто забувати ряд правил? Зокрема, як ми писали пів яблука, пів Києва і так далі? Дуже гарне запитання, воно мені дуже подобається. Якщо частинка пів має значення половина, так, тобто в значенні, ну, числовому, кількісному значенні, то логічно писати це окремо. Це якраз підкреслює нашу систему числівникову, бо нам же не спадає на думку написати два яблука разом, правильно? Чи одне яблука, чи три яблука. Тому чому тоді пів яблука ми писали, навіть от вчора мені відповідав один наш студент, казав, пів яблука треба писати через дефіс. Я кажу, здрасті, чого це раптом? Ні. Або разом, як от до вчорашнього дня, або вже окремо. Якщо частинка пів входить до складу слів, що означають одне поняття, там півострів, наприклад, звичайно, залишається написання разом тільки. Іван чи Іван? Іван. Іван. Щодо зовнішньо-незалежного оцінювання, коли будуть ці зміни, тому що учні теж бояться, що їм робити, якщо вони напишуть пів яблука через апостроф, і що це буде? Міністерство від учора запровадило ці зміни вже як обов'язкові, тому я думаю, протягом року учням не складе особливої. Тобто, зараз ще складали по старій системі, вже склали, а далі вже буде. Наступного року вже буде там зміни, знову ж таки, підкреслюю, не настільки глобальні, вони навпаки спрощують життя. От, наприклад, міні-футбол ми раніше писали через дефіс, так, якщо ви пригадуєте, гіпермаркет разом. Чому? Це було нелогічно абсолютно. Безліч запитань маємо для вас про фемінітиви, такі обговорювані, для когось болісні. Отож, яке місце фемінітивам в новому українському правописі? Одразу запитання від телеглядачів, як же буде посол, якщо ми будемо користуватись, вибач, фемінітивами? Ну, по-перше, фемінітиви – це не справа правопису, в правописі ви не знайдете такого розділу. Це, звичайно, це слововживання, яке розвивається в українській мові, поява нових слів. Ну, це, напевно, в ментальності українського народу, так, бо жінка завжди в українській родині, в суспільстві мала відповідні права, ну, майже на рівні чоловічих, іноді, можливо, навіть і більші права, бо оці наші прізвища такі суто українські, як Степанишин, Гаврилишин, Василишин, це прізвища надані за ім'ям матері, тобто Василиха – дружина Василя, Степаниха – дружина Степана, відповідно, її діти, якщо жінка змушена була очолювати родину, ставала Василихою, тобто вона була, по суті, очільником своєї родини, і тому діти вже були і Степанишини, і Гаврилишини, і так далі. І тому, коли директорка, редакторка, докторка, навіть і кандидатка, і претендентка, і прем'єрка, не знаю, з приводу міністерки, я такого ще не чула. Тобто, належим пані міністр, якщо буде міністр перемоги? Так, розумієте, тут ще варто звертати увагу, наскільки це, знову ж таки, милозвучно, наскільки це вписується от цю парадигму слів, які вже є. Бо, насправді, коли ми чуємо послиня, там, філологиня, ну, трошки нагадує і гусиню, так, якось не зовсім приємно, але згадаємо майстриню, так, і ніби вже це, і членкиня навіть вже стає нібито м'якшим. Тобто, ну, це така
мовна творчість, бо мова розвивається, поки вона твориться, поки творяться нові слова. З часом, я думаю, все стане на свої місця, чи певні слова приживуться, чи деякі не приживуться. Тому... Ваша оцінка, як ви думаєте, оцей історичний аспект, він покращить нашу українську мову? Ми збільшимо спілкування українською мовою, чи ні? От ваша оцінка правопису. Історичний аспект, що ви маєте на увазі? Ну, ми ж повертаємось до того, що було, да, від 1928 року, потім на деякий час забули, починаючи з 33-го, зараз знову більш-менш повертаємося до цього. Розумієте, коли кажуть, що так історично склалося, одразу виникає питання, а хто так історично склав? Угу. Тобто, коли в 33-му році насильно і штучно, по суті, вилучили ці норми, то зараз, наскільки ви розумієте, їх насильно не повертають, їх повертають у варіативному варіанті. Це на розсуд мовця, ще раз я підкреслю, як йому писати і говорити, аудиторія чи аудиторія. Якщо вже це настільки несприйняття, будь ласка. Але, можливо, загал дасть відповідь іншу, що аудиторія нам легше вимовляти, і етер нам легше вимовляти. Ну, іноді ще такі жарти зараз з'являються, що тепер всі філологи стають тілологами. Ну, я хочу розвіяти цей міф чи міт, так, кожен може обирати на власний розсуд. Бо насправді це ж слова давньогрецького походження. В давньогрецькій мові була як літера фі, так, яка збереглася філологія, філософ, Софія, а була літера фіта чи тета, яка ніколи в українській мові здавна насправді не передавалася як «ф». Нас не дивує театр, нас не дивує бібліотека, хоча там та сама літера, як в слові і кафедра, і міф, і ефір. Тобто насправді етер, міт – це те саме, як ми Афанасій, традиційно українське ім'я у нас Панас, Опанас або Філіп – це Пилип. Тому… Угу. Тобто, якщо ця тенденція справді буде засвідчена в мові, так, якщо ні, ну, значить ця традиція вже віджила. Угу. І все. Тобто це все залежить від мови. Так, звичайно, це залежить від мови. На останок нашої розмови, чи мені пригадалося вислів Івана Огієнка, да, мого знавця колишнього діяча, що краще мати один недосконалий правопис, ніж 150 чудових. Ну, не знаю. Розумієте, оце питання щодо запровадження нового проєкту, так, який вже нарешті запроваджений, почали точитися ще з кінця 90-х років. Тобто, коли говорять, що це не на часі, насправді ми запізнилися. Варто було починати трохи раніше. Дякуємо вам. Я думаю, ці роз'яснення допоможуть і нашим глядачам, та я думаю, і нас трохи заспокоїли також. Людмила Островська, філологиня, сьогодні була у нас в гостях. Дякуємо за роз'яснення. Дякую.